Доброго ранку. Сьогодні ми будемо робити підвіску з кулоном. Для цього нам знадобиться натуральна шкіра, металофурнітура і інструменти. Шкіру обираємо ось такий невеличкий шматок, десь 10 на 8 см. Беремо олівець і намагаємося зробити на кшталт невеличкого овалу. За допомогою ножиць прибираємо зайве. Беремо олівець і по спіралі малюємо тоненьку лінію. Відступаємо десь 5-6 мм. І так заповнюємо весь овал. Десь отак. Тепер беремо ножиць і вирізаємо. Не відриваю руки, за нашою лінією ми йдемо по кругу. З цього шматка вийшло десь 1,5 метри. Це ще не готовий шнур, треба його доробити. Беремо наш хвостик і починаємо сантиметр за сантиметром рухатись вперед. Тепер приберемо наш олівець за допомогою серветки. Можна залишити шнур у такому вигляді, можна зробити його ще більш акуратним. Залишаємо на декілька хвилин шкіру у воді. Витягуємо, прибираємо зайву воду. Я хочу зробити два види шнурка, тому я розділю нашу основу на дві частини. І першу частину починаємо фіксувати за допомогою нашої склянки. Тепер робимо інший варіант. Для цього ми відразу закручуємо шнур. Він зовсім сухий, можна прибирати його зі склянки. Беремо будь-який кінець і проштовхуємо в коло. Зовсім простий варіант, можна зав'язати ось ці краєчки шнура, але мені більше подобається звичайний карабін, і ми зараз поставимо застібку. Нам треба зафіксувати за допомогою плоскогубців такі ось затискачі. Зводимо кільце, і карабін тримається. З іншого боку встановлюємо кільце. Наша підвіска з кулоном готова.